Майже тиждень без води. У таких умовах живе Бердянськ. Півміста позбавлено найнеобхіднішого через звичайну аварію. Але подібних звичайних аварій по Україні було вже стільки, а комунікації такі зношені, що все це можна назвати надзвичайним комунальним станом. Продовжить тему моя колега Ірина Баглай. Гейзери посеред зими. Автомобілі, що провалюються в ями з окропом. Таких карколомних комунальних спецефектів в інтернеті купа. Щомісяця по кілька роликів. І виробник один – Україна. Старт опалювального сезону у нас вже давно відбувається під гучні прориви труб. І це при тому, що все літо комунальники невтомно тестують систему, а більшість українців загартовуються під холодним душем. Ежесуточно устраняється порядка 40 аварійних повреждень. Буває і 50. Пік проривів у столиці припав на жовтень. Тільки дали тепло в квартири, як одразу рвонуло. Лише за одну добу тоді сталося більше 100 аварій. Причина – старі труби. Процентів 80 теплових сітей ісчерпали свій срок експлуатації. Ситуація доходить до абсурду. По всій Україні прориває і теплотраси, і водогони, і колектори. Наклонився, набрав водички. А якщо б була волна, то весь би був мокрий. Так уже тиждень у Бердянську люди крутяться, аби набрати води, бо в їхніх оселях комунальна посуха. Майже у половини міста немає води через аварію на каналізаційному колекторі. Там обвалилася залізобетонна труба одразу в чотирьох місцях. Які були уложені в 2002 році, мали були простояти 35 років, простояли 15. Скоріше всього, були некачественні самі матеріали труби, які провалилися. Хто тоді у Бердянську нажився на трубі, точно поки не відомо. Хоча вже озвучують перші версії про підміну нових труб на старі. А ще людям радісна звістка – воду відновлять вже сьогодні. Труба готова на 100%. Зараз робиться врізки для того, щоб в цю трубу подати напори з насосних. А до цього в Бердянськ перекидали техніку з інших міст. Зі столиці привезли насос для перекачування нечистот. Бо ж Бердянськ був на межі екологічної катастрофи, якби всі нечистоти потрапили в Азовське море. 25 січня без води залишилась центральна частина міста Кам'янське. А це 2-3 тисячі абонентів. Все через прорив труби на проспекті Свободи. Аварія сталася о 2-й годині дня. Фонтан з-під землі затопив прилеглі вулиці. А це вже Дніпро. Тут також посеред дороги починають бити фонтани та бігти водоспади. На вулиці передовій близько години вирував гейзер на кілька метрів вгору, а на Суворова затопило вулицю. Люди традиційно сидять без води. Недавно, кстати, кілька днів назад, що-то я в вікно смотрела, що-то качали. Вже просто ось здесь. Тут знову рвонуло трубу з холодною водою. Комунальники відкачують її двома насосами. Кажуть, інакше перекрити воду не можуть. Власне, як і гарантувати, що поривів більше не буде. Бо щороку зношеність комунікацій зростає на 10%. Ситуація не лише консервується, ситуація погіршується. Наш енергетичний експерт Геннадій Рябцев і сам не раз був жертвою комунальних катаклізмів. Чергову діру в трубі знайшли якраз біля його будинку. Виявилося лише такого бурого кольору обідок в тому місці, де вона перебувала. Дуже багато залежить від матеріалу, з яких виготовлені ці труби. А з матеріалом проблеми. Для спритних чиновників труби – це золоті корупційні жили. На паперах якісні та дорогі, в реальності в рази дешевші. Зрештою, якістю металу ще з радянських часів жертвували. Щоправда, тоді з інших причин. За планової економіки ці труби мали регулярно виймати, замінювати на нові, і в такий спосіб і залучалася до роботи велика кількість комунальників, і завантажувалася промисловість. Та зараз старі труби намертво поховані в землі, а чиновники навіть карту комунальних загроз та бід склали. Найгірша ситуація з водопостачанням зараз у Львові, Луганській та Донецькій областях. На межі аварійності – Харківщина, а от рекордсмен із поривів теплотрас – Київ. Планується на протязі 2019 року поміняти порядка 100 кілометрів теплових сітей, орієнтувальною вартістю 686 мільйонів гривень.
Та з комунікаціями в нас ситуація майже як із дорогами. Для повної реанімації системи потрібні космічні суми. Лише на Київ понад мільярд доларів. Без інвестицій такий тягар точно не подужати. Та поки головне фінансове джерело ремонтів – люди. Точніше, гроші, які вони щомісяця платять за комуналку. Але за ці гроші систему не оновити, інакше тарифи зростатимуть безкінечно. Встановлюючи ціни і тарифи, держава забуває про те, що вони мають не лише стимулювати споживачів до скорочення споживання, але й стимулювати компанії до підвищення ефективності їхньої діяльності. Та поки метод стимулювання не діє, а комунальники грають у нескінченний квест. Залатає діру і вгадає, де рване завтра. Головне, щоб ця гра не закінчилась трагічно, як 2006 року в Алчевську, коли через порив магістральної тепломережі багатотисячне місто перетворилося на місце техногенної катастрофи. Ірина Баглай, Сергій Бордюжа, Олена Мендалюк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».